вже пошалів! Життя Михайла Галустяна – суцільне свято! І на сцені, і на екрані, і з близькими його важко побачити у поганому настрої. Актор з усмішкою дивиться на всі негаразди і не витрачає на них своєї енергії, якої у нього аж за край. Своїм позитивом він поділився з місцевими туристами в Сен-Тропе. Галустян вирішив, що годі їм відлежуватись на шезлонгах біля басейну. Тож разом зі своїми друзями, серед яких і діджей Смеш, замовив понад 50 пляшок шампанського. Проте зовсім не для того, щоб ним смакувати. Елітний алкоголь Галустян разом зі своєю командою використали як водяні пістолети і почали направляти струмені ігристого на відпочивальників. Від такого душу не відмовився ніхто. Під обстріл шампанським потрапив і сам актор, який спершу підставляв своє тіло, а потім і рот, вмовляючи друзів дати йому трохи випити. Коли ж пляшки були повністю спустошені, туристи почали скуповувати з барів алкоголь і продовжили мокру вечірку. Усі лишились задоволені, окрім прибиральників, адже вся територія біля басейну була повністю залита шампанським. У цьому натовпі не було помітно дружини актора Вікторії, яка швидше за все залишилась в Москві доглядати за їхніми маленькими дітьми. І якщо враховувати шалений робочий графік актора, такий феєричний відпочинок він повністю заслужив. Нагадаємо, цього року стартували зйомки фільму «Квиток у Вегас», які тривають на базі продюсерської компанії актора. Звісно, роль одного з центральних персонажів дістанеться Галустяну, про що свідчить серія знімків, які він активно розміщає на своєму твіттері. Отже, у травні Михаїл поїхав у США, де стартували зйомки нової комедії. Інсайдери запевняють, що проект буде у стилі класичних американських фільмів, насичених чорним гумором, який, на жаль, слов'янські глядачі не зовсім сприймають. Інформаційні ресурси дають різні дати ймовірної прем'єри, починаючи з грудня цього року і закінчуючи 2013.